На переконання багатьох експертів, російська війна проти України є геноцидом українського народу. У цьому переконаний і нью-йоркський дослідник Крістофер Етвуд. Запитую, чому це так важливо і що треба робити, аби дії Росії були визнані геноцидом? Думаю, дуже важливо прийняти ідею, що визнання геноциду є одним з найвагоміших кроків, які можуть бути зроблені для забезпечення подальшої підтримки України. Необхідно звернути увагу на три різні групи, яким слід допомогти прийти до усвідомлення того, що насправді відбувається. Я вважаю, що потрібно переконувати політиків у різних країнах. І я розрізняю урядовців та політичних діячів, наприклад, членів Конгресу, парламентів, людей, які ухвалюють політичні рішення, але не обов'язково юридичні. Якщо, наприклад, Конгрес США визнає дії Росії в Україні геноцидом через резолюції Палати представників чи Сенату, то це буде політичне рішення, яке не обов'язково є юридично зобов'язальним для американського уряду. Але воно створює величезний тиск у політичних дискусіях про те, що робити далі, як допомагати Україні і чи може бути прийнятною російська окупація українських територій. Якщо на українській землі відбувається геноцид, то російська окупація ніколи не може бути прийнятною. По-друге, потрібно намагатися переконати представників медіа. Тобто редакторів, журналістів, лідерів думок, людей, котрі мають медіаплатформи і можуть інформувати громадськість. Постійно говорять про Україну і мають можливість допомогти іншим людям зрозуміти, що насправді відбувається. І нарешті нам потрібно переконати інтелектуалів та науковців. З цією групою осіб трохи складніше, бо це може виявитися певним викликом їхньому власному сприйняттю чи власному досвіду з точки зору досліджень. Але все одно надзвичайно важливо намагатися достукатися до академічних факультетів у великих університетах, адже вони також організовують всілякі заходи і формують політику. Якщо підсумувати, то йдеться переважно про пошук людей, які можуть вести цю розмову, аби вони самі зрозуміли, що відбувається геноцид. А це вже диктуватиме продовження цієї розмови. And then from there, that should dictate the rest of the conversation.